Пасха, 2022 рік. Ні, звичайно, півень не є якимось яскравим персонажем. Півень як півень. Він мав заспівати коли? Зранку. Півень знаходиться в тому місці, тому що колись тримали і курей, і півнів. Про нього так згадують, знаєте, мимохідь. Але він заспіває саме в той час, коли буде звершене те, що сказав Ісус Христос своїм учням і особисто Петрові. Тричі зречешся. В Господа немає нічого випадкового. І я вірю, що ви зараз зрозумієте, що той півень, про якого сьогодні говорить вся Україна, можливо, в світі. Ось він. Я вірю, що ви зрозумієте, що цей півень на кухонних тумбочках для України з'являється не просто так. Перед самим Великоднем, перед Пасхою. І ви подивіться, за цього півня знає вже не тільки Україна, а в першу чергу Україна і Англія. Тому що саме двом лідерам цих країн, Борису Джонсу і Володимиру Зеленському, потрапляють як подарунок саме цей півень. І це ще більше роздуває, що інформацію. Ні, я не проти. Це цікаво дуже, цікава інформація. Уявляєте, кухонний гарнітур, і там стоїть півень. Стіни попадали, перекриття всі зрушені. Високий будинок, багатоповерховий. І півень залишається цілим. Хіба це не цікаво? Ну скажіть. І шафа висить. Уявляєте, кухонна шафа. Я вам хочу сказати, в який ж час мені приходить півень перед Пасхою. Чи це не застереження для нас? Можливо, і смішно. Але я думаю, не дуже. Півень перед Пасхою. Він заспівав тоді, коли тричі зрікся Петро. Сьогодні півень перед Пасхою в Україні. Правда, він глиняний, він співати не буде. Але чи він не стає для нас застереженням? Для багатьох з нас, можливо, тобі, а ти часом не зрікся Христа. Ти часом не відвернувся від нього. Цей півень нагадує того живого півня. Є в нас живий півень? Є. Який буде співати тоді, при Петрові, коли той зречеться тричі. Цей півень, який співав, став знаком для Петра і для всіх нас. Люди в католиків і православних взагалі, не знають про те хрещення Духом Святим. Навіть якщо там хтось є спасенний, їм справді одягнули шори. Знаєте, отакі, щоб вони не дивилися ні вправо, ні вліво. Заборонено. Якщо свічка, то православна. Або тільки католицька. Вона тільки дає світло правильне. Але забувають люди, коли одягають шори, на них одягають і уздечку. І вони стають коритися оцій всій брехні. Не спішіть, тільки не спішіть, це ще не все. Скажуть, а при чому цей все-таки глиняний півень? Давайте підемо далі. Отой півень з глини. Один із символів перемоги для українського народу, для України. Символ стійкості. Я думаю, дуже серйозний снаряд чи ракета вдарила в цей високий будинок. І будинок завалився, залишилась одна стіна з тим комодом чи з тою кухонною, будемо казати, шафою, на якому стояв цей півень, який не злетів, не впав. Цей півень з глини, цей півень стає зовсім вже непростим. Адже ж він стоїть в кабінеті, ви подивіться. Бачили? В Зеленського. Галілуя. Ой, галілуя. Я не знаю, але я славлю Бога за все, що він дав мені побачити. Тобто іде серйозна реклама перед Пасхою. Щоб нагадати нам за півня. Він вже заспівав. Христос вже воскрес. Петро вже змінився. А ти? Де ти знаходишся? В який час ти знаходишся? Можливо, той півень сьогодні той, що стояв там на кухні і не розбився. Він сьогодні нагадує тобі того півня, який заспівав Петрові. Матвія 26:34.
промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, що ночі цієї, перш ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене», говорить до нього Петро. Коли б мені, наступний вірш, коли б мені навіть вмерти з тобою, я не відречуся від тебе. Так сказали і учні. Два керівники могутніх держав, Україна і Англія, отримують в подарунок півню. Бог вибрав ці народи. Якщо ви думаєте, що це просто так, ні, дорогенькі, не просто так. Сміливі, які готові йти до кінця. Зеленський і Борис Джонсон і Півень, який нагадує нам всьому українському та англійському народові, а я думаю і іншим. Він не буде співати, але він нагадує нам того, який співав. І це відбувається перед Пасхою. Що ж, якщо апостолу Петру Півень повинен був нагадати, що він відвертається від Ісуса, то що хочете сказати, а нам що, не потрібно цього? Можливо, хтось пройшов вже через це. Коли ти побачив, як Ісус дивиться тобі в очі, так як і Петрові, пам'ятаєте, він повернувся, коли півень заспівав і глянув Петрові в очі просто. І тоді Петро згадав: «Ти зречешся тричі». І, друже, скажи, що нагадує тобі Христос? Чи справді ти вірний йому? Чи справді ти віруєш в Євангелію? Чи ти віриш, що треба народитися згори? Чи ти віриш те, що він сказав? Покайтеся і віруйте в Євангелію. Він нічого не хоче. Він говорить про любов і говорить, що любов до нього – це ті, хто люблять його вчення і виконують заповіти, волю Божу. Ті для нього стають братами і сестрами. А хто не любить його, той вчення його не любить. Якщо ти не знаєш вчення, то як можеш сказати, що любиш Христа? Як можеш сказати про вірність? Як можеш взагалі сказати, що ти вмер би за нього? Дорогі мої, мені нагадав цей півень глиняний саме той спів тоді, в переддень розп'яття мого Господа Ісуса Христа, нашого Господа. І тому я кожному кажу, кожному із вас, собі, всім, а в першу чергу тим, хто належить до католиків, православних і протестантів. Ти зрозумій, цей глиняний півень не заспіває тобі. Але скажи, ти вірний Христу? Скільки раз ти зрікся? Скільки раз ще хочеш зриктися, щоб виконувати якісь ритуали, поклонятися якимось ідолам, шанувати їх? Скільки ти ще будеш молитися за ворогів, яким не дано вже спасіння? Скільки ти будеш виконувати те, що, перекрутивши Євангелію, пхають в тебе? А ти, як свиня, не розуміючи і не розпізнаючи, яка їжа, просто їсиш те, що дають. А потім кажеш: «Бог мене не чує, я не чую Бога». Не засмучуйся взагалі-то. Адже ж Христос після свого воскресіння зустрівся з Петром і поставив все на місце. Отак і ти, коли ти зречешся, а потім почуєш цього півня і станеш перед Ісусом і скажеш: «Я люблю тебе, Ісус». І відкриєш Євангелію і зайдеш в неї, в Євангелію, щоб іти разом з ним крок в крок, триматися за нього і тільки за нього, за його вчення, за його накази, за його волю, за його заповіт, за його благодать, за його звершене діло, ти підеш дорогою Христа, щоб отримати мир, радість і праведність. Ти будеш хрещений Духом Святим. Лишень тоді ти будеш стояти в силі. Хтось каже: «Я хрещений Духом Святим». І далі сидиш між ідолами. І далі тобі противно, що посвячували Рашу непорочному серцю Марії, але ти далі йдеш туди, де посвячували. Йдеш до тих, хто приймав участь у цьому. Попи не можуть відмовитися, в них є ієрархія. Відмовившись, його виженуть. Вони можуть лишень коритися своїй верховній деномінаційній владі. Христос знав серце Петра, Христос знає
і серце кожного з нас.